Звіт про виконання торішнього бюджету краю розпочали традиційно з аналізу дохідної частини. 2012-го за рівнем наповнення обласної казни Хмельниччина перемістилася з 14-го на 7-е місце серед усіх областей держави. Основне джерело надходжень – податок з доходів фізичних осіб. Надійшло податків і зборів без врахування міжбюджетних трансфертів – 1 мільярд 567,5 мільйона гривень. Це 102,3% до запланованих показників. Або на 193,4 мільйона більше, ніж у 2011 році. Повноцінне наповнення бюджету забезпечило торік і відповідні соціальні витрати. Видатки обласного бюджету по загальному фонду та спеціальному фонду склали 2,8 мільярда гривень. Це на 477 мільйонів гривень більше, ніж у 2011 році. Практично по всіх галузях досягнуто позитивна динаміка по видатковій частині. Власні надходження, а також трансферти з державного бюджету дали нам можливість в числі регіонів, які можна порахувати на пальцях, своєчасно виплачувати заробітну плату без будь-яких затримок, стипендії, допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, 100% розрахуватися за спожиті енергоносії, комунальні послуги, продукти харчування, медикаменти. Видатки розвитку становили понад 66 мільйонів гривень. Задайте, коли такі цифри були. Значне збільшення видатків торік відбулося насамперед у пріоритетних медичній та освітній галузях в сфері соціального захисту населення. Профінансовано 438 мільйонів 985 тисяч гривень, або 100% до показників, затверджених на рік, що на 75 мільйонів 544,2 тисячі гривень більше, або на 27% більше, ніж у 2011 році. Основним пріоритетом, який взяли в роботі галузі, це наближення соціальних послуг до вразливих верств населення. Щодо видатків обласного бюджету, варто зазначити, що на сьогоднішній день Хмельниччина має 30 будинків-інтернатів, в яких проживає 1802 особи. 2012-й фінансовий рік був напружений, але успішний, підсумовують посадовці краю. Адже у більшості галузей закріпилася позитивна динаміка розвитку. Саме послідовна і конкретна робота влади по стабілізації виробництва, розвитку промисловості, сільського господарства, створенню нових робочих місць, забезпечення належного рівня заробітної плати працюючих дало змогу нам виконати поставлені завдання. За проєктом змін до бюджету 2013 – 22 мільйони гривень з майже 53, що залишилися в обласній казні з минулого року, підуть на погашення кредиторської заборгованості. Решту члени колегії в основному розподілили на медицину, освіту, культуру і соціальний захист. Пріоритетною галузі є охорона здоров'я. Для покращення матеріального стану бюджетних установ цієї галузі направляється 12,2 мільйона гривень. На соціальний захист направляється на капітальні видатки 1,236 мільйона гривень. По галузі культури на вирішення ряду нагальних проблем направляється 1,2 мільйона. Аби виконати усі цьогорічні фінансові призначення, в області запланували насамперед підвищити рівень заробітків щонайменше на 400 гривень. Адже саме податок з доходів фізичних осіб наразі є головним бюджетоутворюючим джерелом надходжень. Паралельно слід виводити бізнес із тіні. Сьогодні, дивлячись на статистику надходжень, якщо брати по питомій вазі, бюджетні установи 39% наповнення бюджету відрахування, транспорт, зв'язок 5,3% і торгівля 4,3%. Ми ж розуміємо, де в тіні заробітна плата. Я хотів би, щоб ми дійсно приділяли максимум уваги і доводили до того, щоб ця заробітна плата виводилася з тіні. Ми маємо створити всі умови для того, щоб все-таки щоденно має бути робота з бізнесом, щоб вони добровільно легалізували свій бізнес і трудові відносини. Саме це має бути пріоритетним в роботі податкових служб Хмельниччини і інших контролюючих органів. Отже, цього року в області знову планують виконати усі бюджетні призначення серед пріоритетів – медицина, освіта, культура, спорт та всебічний розвиток дітей. Приміром, Василь Ядуха доручив цього року відкрити в області щонайменше 50 дитячих садочків. Наразі члени колегії облдержадміністрації затвердили проекти рішень щодо виконання торішнього бюджету і внесення змін до цьогорічного. Їх затверджуватимуть на черговій сесії обласної ради, яка стартує вже за тиждень.